У рамках культурно-просвітніх заходів «Дні дня у Слов'янську» у Центральній бібліотеці відкрилася 18-та міжнародна фотовиставка «День-2016». Міжнародний фотоконкурс проводиться щорічно, починаючи з 99-го року. За цей час у містах України пройшло 119 фотовиставок, майже 800 фотографів отримали нагороди. Цього року автори проєкту представили свого роду великий сімейний альбом України. На конкурсних знімках – люди, які, на думку авторів, формують обличчя країни, події, якими вона жила останнім часом. І на світлинах ви не побачите ніяких кровавих якихось сцен. Це дорослішання і становлення нашої з вами країни. Дуже багато дитячих фотографій, наших бійців. Тому що виставка ця світла, вона з надією. В неї хоча є все, і сум, і біль, і сльози багато. Світлин дивишся на них, і сльози на очах виступають. Але вони, ці фото, вони надихають. На щось таке гарне, хороше, що хочеться робити для своєї країни. На виставці представлені понад півсотні найкращих світлин. Кожен відвідувач може заповнити анкету, вказати назву, на його думку, кращої фотографії, вкинути у скриньку. За результатами буде обрана світлина-переможниця глядацьких симпатій. Також усі бажаючі можуть поділитися враженнями від фотовиставки у книзі відгуків. Виставка триватиме до 26 березня. Крім фотографій у рамках проєкту, Центральна бібліотека отримала нові книги з бібліотеки газети «День».